І от про те, що відбувається на фронті, будемо говорити з Сергієм Грабським. Це військовий експерт і полковник запасу Збройних сил України. Пане Сергію, доброго вечора. Слава Україні! Доброго вечора, студія. Героям слава! Дивіться, хочу розпочати з новини про те, що сьогодні Володимир Зеленський заявив, що українці, тобто ЗСУ, точніше, наближаються до потужного прориву російської оборони на фронті. І попри значну кількість російських військ на сході України, він каже, що прорив обов'язково відбудеться. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, де можливий такий прорив? І чи можна говорити, що це може бути тільки одна ділянка фронту, чи все ж таки про кілька ділянок фронту? Ви знаєте, про можливість такого прориву може знати тільки Генеральний штаб. Ми з вами можемо робити тільки загальні прогнози, припущення. Так, припущення. А це річ абсолютно невдячна, знаєте, говорити про них сьогодні можна, але треба розуміти, що на завтрашній день ситуація може помінятися. А що стосується того, де можливий був би прорив з точки зору стратегічної доцільності, ми можемо з вами тільки припустити, підкреслюю, що такий прорив допускається на південному напрямку, тому що південний напрямок сьогодні, за сьогоднішніх умов ведення бойових дій, має стратегічне значення, і ми маємо певні ресурси, які можуть, підкреслюю, я дуже обережно своїх висловлюю, може призвести до того, що ми досягнемо там стратегічної переваги і виконуємо завдання наступальної операції цієї кампанії. Говорити про східні напрямки навряд чи допускається, тому що ведення бойових дій на цьому напрямку, на сході України, потребує трошки іншої філософії бойових дій. Тому, виходячи з специфіки території, виходячи із специфіки тих оборонних укріплень, які там створювались не протягом півроку, а протягом багатьох років, я кажу про Донбас, таким чином, якщо ми говоримо про прорив якийсь, то, скажімо так, ми можемо припустити цей прорив, скоріш за все, на південній ділянці фронту. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, дивіться, ми маємо зараз якби успіх, це Андріївка і Кліщіївка, так? І ворог теж буде відповідати на все це. І от в пабліках російських пишуть про те, що росіяни готують свій контрнаступ. Принаймні, я таке прочитала, і що це стосується Куп'янсько-Лиманського напрямку. Скажіть, будь ласка, чи може ворог спробувати повторно піти на Харків? Пробачте, про Харків зараз мова не йдеться, тому що ми бачили, як той наступ здійснювався, як противник буквально там вгризався в нашу територію, намагаючись просунутися. Тому сказати, що на сьогоднішній день є загроза Харкову, а такої загрози немає. Натомість противник може виконувати трошки інші задачі, не стратегічного характеру, а я б сказав так, оперативно-тактичного характеру, тому що любі просування на цих ділянках фронту, йдеться про Куп'янський напрямок, про Сватівський напрямок, Кремінський напрямок, мають на меті максимально прив'язати до цих ділянок певні контингенти українських сил оборони або примусити навіть в ідеалі перекинути туди додаткові резерви задля недопущення прориву противника, зокрема, там, в район Куп'янського, в район Борової і так далі. Тому говорити про те, що існує на сьогоднішній день загроза Харкову, такої загрози не існує, а противник буде намагатися, використати цей час для того, щоб десь просунутися. І хто знає, можливо, знов-таки, це виходячи з нашої фантазії з вами, якщо ми припустимо, що ми прорвемося і роз'єднаємо сухопутний коридор, який з'єднує тимчасово окупований Крим з материковою Російською Федерацією, то вони ставлять собі завданням окупацію повторно Куп'янська, як такий, знаєте, видатний бонус, і сказати, бачите, ми взяли Куп'янськ, а то, що там на півдні в нас були невдачі, не дуже хотілося той південь утримувати і так далі, тому подібне. Але це наші припущення з вами, не більше того. Повторюю ще раз, на сьогоднішній день ми не можемо говорити про якусь серйозну загрозу Харкову, тому що та кількість, якість угруповання противника, яка там вгорує, виключає можливість його прориву і активних бойових дій на напрямку Харкова. Дивіться, давайте поговоримо про якість ворога. Що вони мають? Дивіться, є думка експертів, що росіяни не мають жодного наступального ресурсу, тому що і вони не зможуть пробити нашу оборону. А от ви як вважаєте, є такий ресурс для спроби контрнаступу з боку ворога? І що це за ресурс?
Ви знаєте, жодним чином не можна недооцінювати противника. І якщо ми говоримо, зокрема, про східні ділянки фронту, давайте скажемо так, існує вірогідність того, що на якомусь дуже вузькому відтинку фронту противник може зосередити дуже серйозні контингенти сил та засобів і на окремій ділянці може прорвати оборону противника. І саме тому ми покладаємося на розгалужену систему оборони наших позицій, на принципи маневреної оборони, для того, щоб противник не мав такої можливості. Але знов-таки не можна зверхньо відноситися до того ворога, з яким ми маємо справу. Як ми бачимо, війна вже триває досить довго. Тому ми маємо усвідомлювати всі загрози, які можуть існувати, і жодним чином не втрачати пильності. Таким чином, кожний день на війні зараз він є таким собі фактором виклику та відповіді. І, як ми вже говорили, чи може противник проводити якісь окремі наступальні дії, так, він може це робити, знов-таки виходячи з тих задач, які йому ставляться. А треба розуміти, що для нього не існує такого поняття, як больовий поріг, і він може зупинитися тільки тоді, коли в нього просто банально закінчаться солдати, коли закінчиться озброєння і бойова техніка. Тобто, так, тактика м'ясного гарматного штурму цілком можлива з боку ворога. Ну, ви знаєте, тут вже не йдеться про м'ясні гарматні штурми, тут йдеться про те, що противник просто, ну, якщо можна так висловитися, монотонно давить на певні ділянки фронту, маючи на меті прорватися. Це йому не завжди або переважно не вдається. Але треба розуміти, що вони можуть собі дозволити зосередити на окремих ділянках фронту досить потужні резерви і діяти в цьому напрямку. Підкреслю ще раз, ми жодним чином не можемо недооцінювати противника і завжди маємо бути готові до відбиття таких от масованих атак. А так, ну, то, що ми вже використовуємо як сталий термін «місні штурми», це просто показує, на що робить акцент противника. Саме він робить акцент на застосування саме піхотних підрозділів у таких масованих обсягах для того, щоб намагатися продавити нашу оборону. Вони, в принципі, це зробили свого часу в Бахмуті, використовуючи такі, такі варіанти штурмових дій, але це призвело до фактично знищення цілого армійського корпусу, одного з найбоєздатніших. Це ми говоримо про приватну військову компанію «Вагнера». Дивіться, хотіла ще торкнутися теми погоди. Ми розуміємо, що вона змінюється, так? Скажіть, будь ласка, от, ну, представник Гурміноборони Буданов каже, що насправді погода не вплине на наше просування і на бойові дії, але все ж таки погода впливає тим чи іншим чином. Скажіть, будь ласка, де може істотно вплинути на наше просування погода в деяких ділянках фронту, наприклад, сповільнити або взагалі якось стопнути просування? Ну, ви знаєте, знов-таки погода поняття дуже відносна, і ми не знаємо. Так. Сьогодні, дивіться так, коли ми пам'ятаємо в Києві, що була така осінь, що так тепло було 18 вересня. Ніколи. Тобто, які сюрпризи нам піднесе погода, ніхто не знає. Що стосується того, що погода є таким визначальним фактором, яка може зупинити наступ, вона може внести корективи у темпи наступу. Тому що, давайте будемо відверті, після дощового періоду наступає період холодів, в якому, ну, за нашими припущеннями, ґрунт може промерзнути досить суттєво, знов-таки виходячи з того, яку зиму нам підготувала майбутнє цього року. Тому хто сказав, що після розм'якшення, пом'якшення ґрунту ми не зможемо просуватися в тих умовах, коли ґрунт замерзне. Тобто це навпаки буде вже така досить суттєва допомога для нашої бронетанкової техніки у разі необхідності просування. Таким чином, фактор погоди носить такий дуже тимчасовий характер, і він відносно короткостроковий, і тому говорити так, що от природні умови примусять нас зупинитися, ну, було б трошки несправедливо. Це залежить від того, наскільки ми будемо готові до дій в таких різних природних умовах, наскільки наші війська будуть екіпіровані, наскільки наші війська будуть забезпечені всім необхідним для того, щоб подальшому просуватися вперед. До речі, зараз при абсолютно сухій погоді, якщо ми говоримо про запорізький напрямок, не йдеться про масоване використання техніки у тому форматі бойових дій, які тривають на сьогоднішній день.
Тому, виходячи з того, які бойові дії будуть тривати на тому чи іншому напрямку, які задачі будуть ставитися військам, наскільки вони будуть забезпечені, і потім вже відповідно до природних умов ми можемо говорити про певні корективи щодо темпів просування або ведення бойових дій взагалі. Почула. Пане Сергію, дуже дякую вам за включення в ефір. Глядачам нагадаю, що це був Сергій Грабський, військовий експерт і полковник запасу Збройних сил України.